Це консервація бідності. Тому що замість того, щоб поміняти вікна, двері, котельні поміняти, вони олігархам в кишені віддали, ті поклали собі і потім кажуть, дайте нам знову. Що таке гроші бюджету? А на Мальдіви треба ж їздити. Абсолютно правильно. А грошей туди багато треба. І тепер нам кажуть, щоб взяти знову кредит в Міжнародному валютному фонді, 9 тисяч гривень встановіть ціну на газ. А в мене питання, а хто її заплатить 9 тисяч гривень? Підвищення цін на газ – це абсолютно неправильне рішення, тому що сьогодні вже космічна ціна на газ, величезні обсяги неплатежів. І 70 мільярдів гривень з бюджету на компенсацію вартості субсидій. Тому ціну на газ навпаки треба знижувати. Замість того, щоб піднімати зарплати, піднімати пенсії, піднімають ціни на продукти харчування, на ліки, на газ і так далі. Українці цього не витримають. Запас міцності вже вичерпаний. Тому треба знижувати ціни на газ і збільшувати видобуток власного газу, щоб не купувати імпортний газ. А нам пропонують замін кредитів МВФ газ підняти, землю продати, пенсійний вік підняти. Це безплатний сир в мишоловці, це консервація бідності і залежності. А нам треба зовсім протилежне. Економічний розвиток, підвищення доходів людей і зниження цін. І стабільні ціни. Тому що в людей немає пенсії і зарплат, щоб у 5 разів дорожче платити за газ. Ви тільки що спілкувалися з людьми? З Харкова. Он пані Наталя з Харкова. Так. Що говорили? Вчителька, яка відпрацювала все життя. 2000 гривень пенсія. І тепер їй кажуть, що вона повинна за 1000 кубів газу заплатити 8-9 тисяч гривень. Де їх узяти? Треба не, як я вже сказав, навпаки збільшувати видобуток власного газу, щоб менше купувати імпортний. І щоб люди, які заробили ту копійчану пенсію, щоб вони не тратили її на комуналку. Тому що у пенсіонерів є онуки, є правнуки, і врешті-решт самому кусок хліба купить. Це тільки у нас одні там підслепуваті експерти розказують, що кожен українець чорною ікрою їй здавиться. Я не знаю, де вони побачили українців, які давляться чорною ікрою. Але я точно знаю, що люди приходять в магазини, в аптеки, і в них немає грошей елементарного купити на ті копійчані пенсії. Як цього не допустити, щоб радикальна зміна економічної політики, збільшення видобутку власного газу, підвищення доходів людей, створення робочих місць, щоб не сировиною торгували, а готовою продукцією, більше заробляти. А не набираємо кредитів для того, щоб ціну на газ підняти. А завтра чим вертати ті кредити? Оббираючи пенсіонерів, оббираючи бюджетників, оббираючи майбутні покоління українців? Сьогодні вже і так тих кредитів, во, чим вертати? У влади немає стратегії. У влади стратегія одна – набратися кредитів, щоб закрити сьогодні дірки. Щоб за рахунок кредитів виплатити пенсії, виплатити зарплати, завтра їх поміняють і їм вертати не треба буде. У нас стратегія є. Це збільшення видобутку власного газу, це здешевлення кредитів. Коли сьогодні обговорюють питання, хто буде голова Національного банку, мені до лампочки, хто голова. У мене інше питання, які будуть ставки по кредитах у комерційних банках, щоб бізнес вітчизняний міг брати кредити, обігові кошти, створювати робочі місця і оновлювати основні фонди. Тому що в нас сьогодні все застаріле, енергозатратне, і внаслідок цього не конкурентоздатні і внутрішньому, і на зовнішньому ринку. І менше імпорта купувати. На 5 мільярдів доларів більше вивели валюти з України, ніж привели. Потім дивуємося, чого скакає гривня. І поки гривня скакає, оббирають людей, голова Нацбанку Гонтарева 7 місяців у відпустці. Як може совість дозволяти бути 7 місяців у відпустці, коли оті копійчані підвищення зарплати пенсій обесцінюються через падіння курсу гривні? Це зовсім нечесно по відношенню до людей, так себе вести. Вас вибрали, так працюйте, а не то відпочиваю десь, Бог знає де, а потім, коли приходять, типу, працювати, обкрадають. Замість того, щоб піднімати зарплати пенсії, вони піднімають ціну на газ. В аптеку, ви знаєте, в пасажі та аптека. Заходиш, кожен день очі на лоба лізуть від тих цін. Чому? Тому що там 70% імпорта, воно прив'язане до курсу долара, гривня падає, ціни ростуть. 7 днів в реанімації братик мій лежав у декабрі у цьому. У обласній лікарні. 20 тисяч. 20 тисяч за 7 днів. За 7 днів. Все, що складали ми 3 роки, ми віддали. За 7 днів віддали. За 7 днів ми віддали. І тепер ще й розказують за комуналку віддали. Тому я категорично проти цього. Треба більше свого газу видобувати, а не імпортний. Тим більше воно прив'язано штучно, немає такої ціни. Український газ прив'язують до ціни імпортного і продають. Український газ. Собівартість якого там підходить. Так хоч би один вижив на нашу пенсію. Так, так. Та ніхто не виживе. Чи вони живуть на ту пенсію? Ти ж розумієш. Дай вам Бог здоров'я, я вас захищаю. Спасибі вам.
Новосілки, а? Дякуємо. Знаю, так. Да. Я дякую вам за підтримку. Дякую, спасибо.